Більше і про наслідки влучань, і про оперативну ситуацію буду говорити з Володимиром Артюхом, головою Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Володимире, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я. Перш за все, хочу розпитати, чи є нині загроза повітряних атак у вашому регіоні, і які наслідки останнього удару, що росіяни нанесли по місту сьогодні? Ну, загроза існує постійно і не припиняється ні день, ні ночі. За останню добу їх побільшало. Знову застосовували заборонені касетні боєприпаси по нашим населеним пунктам. Ну і о 14:42 сьогодні був нанесений ракетний удар по обласному центру міста Суми. Удар прийшовся по медичному містечку, де постраждали в цілому будівлі. Це центральна міська клінічна лікарня, центр екстреної допомоги і центр крові, також середня школа. Звернулись до медичних закладів 4 людини, всього попередньо біля 10 були постраждалих. Надана медична допомога, працюють екстрені і аварійні служби по наданню допомоги і ліквідації наслідків на цей час. Працюючи, надають допомогу. Пане Володимире, напередодні росіяни атакували місто шахедами, були поранені, який їхній стан і які масштаби уражень? Чи вплинуло це на роботу інфраструктурних об'єктів, комунальників? Практично всі найбільш постраждалі об'єкти, вони відновлені, особливо це була котельня для міської лікарні, її відновили цю ніч. Тобто хворі знаходяться в належних умовах. Щодо надання допомоги, відновлення тих постраждалих мікрорайонів і будівель, працювали що міські служби, що громадські організації. Практично в ніч вже всі квартири були закриті і мінусова температура, яка була в місті, не перешкоджала знаходитись в тих квартирах, в яких мешкали сумчани. Тобто відмічаю дії комунальних служб, громадських організацій, які надали оперативну допомогу населенню. ДРГ. Їх росіяни активно застосовують у прикордонні, не лише Сумщини, а й Чернігівщини. І от одну прикордонники саме в вашому регіоні виявили минулої ночі. Ці диверсійні атаки, на що вони націлені? Яким є рівень небезпеки для цивільних? Ну, в першу чергу, це безумовно, це дестабілізація. Дестабілізація, створення панічних настроїв у населення, для того, щоб люди завжди знаходились в такому напруженні. І крім того, безумовно, це знищення. Знищення не тільки військовослужбовців наших Збройних сил, а вони і планово знищують наших цивільних людей, які або прибувають в прикордонні громади, або ну, гості, як це було останнім разом, приїхали з Києва і були вбиті. Так і ті, які знаходяться в прикордонні. Ми, відповідно, відпрацювали програму контрдиверсійних дій для цивільного населення. Є рекомендації для громад, яким чином уникати можливих ймовірних зустрічей з цими диверсантами. І Збройні сили сьогодні підсилили свої контрдиверсійні дії для того, щоб впливати на і знищення диверсійних груп противника. От з огляду на все це сказане, наскільки вдається укріплюватися в цій зоні нашим силам оборони? Сили оборони – це вже декілька місяців, і минулому році, і в цьому році йдуть відповідні процеси щодо прийняття рішення командуванням Збройних сил, відповідних угруповань, які знаходяться тут. За підтримки наших громад здійснюються певні заходи щодо підвищення їхніх оборонних можливостей.
Тому і надання допомоги технічної, це і техніка по безпілотні літальні апарати. Тобто це як і у всій нашій країні, всі можливі технічну допомогу здійснюють наші громади за свій рахунок, надають нашим Збройним силам, силам безпеки, в тому числі, техніку для підвищення їхньої ефективності боротьби з ворогом. Пане Володимире, я дякую вам за час, приділений нам, і за інформацію. Це був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.